Привіт, друзі! Сьогодні в сучасному світі, який наповнений новими технологіями, новими правилами соціальних комунікацій, новими вимогами стандартів життя, важко бути успішним. Я хочу, щоб кожен з вас задумався, що таке проєктування майбутнього. Щоб ви зрозуміли, що від ваших думок, вибору та роботи над собою залежить ваше місце в цьому світі. Проєктування майбутнього – це фактична робота кожного над стратегією та планами свого життя. Кожного дня ви робите вибір – куди піти, що одягнути, як відповісти. Є запитання більш глобальні, які ви маєте задати собі для того, щоб зрозуміти власну модель проєкції майбутнього. Хто я для себе? Який я в очах інших? Який я буду через 3 роки? Науковці сфери психології розділяють проєктування майбутнього на 3 етапи. Шлях від себе до себе, ступінь прийняття та рівноваги, етап комфорту та реалізації. Перший етап відповідає за ваш характер, вчинки та вибір майбутнього. Ким ви хочете стати, в якій сфері ви відчуваєте себе краще, де вам комфортно та спокійно. Всі ці запитання ви маєте вчасно задати собі та знайти відповіді на них. Другий етап – це аналіз ваших сильних і слабких сторін. Ви маєте розуміти, що у вас виходить найкраще, який у вас є талант і де його можна влучно застосувати. Збалансуйте свої бажання зі своїми можливостями. Третій етап – це ваше навчання за обраною професією. Улюблена робота, яка влаштовує вас фінансово, бізнес, який поєднаний з вашим хобі, капіталодостатній, родина або інший соціальний статус, який є для вас комфортним. Всі ці аспекти формують проєкції майбутнього. Всі вони є фундаментальними та невід'ємними у формуванні вашого життя. Будьте оптимістами та мисліть позитивно. Не забувайте, що всі думки матеріальні. Думайте та проєктуйте власне майбутнє правильно. Щастя є!